Історичну подію відтворили сьогодні на заводі «Арсенал». 101 рік тому радянська влада зробила спробу повалити Українську Народну Республіку. Події столітньої давнини нагадують гібридну війну Росії сьогодні. Більшовики готували повстання проти УНР на київському заводі «Арсенал», але тоді їм це не вдалося. Реконструкцію бою Богдан Бур'яненко бачив. З одного боку – війська УНР, з іншого – проросійські більшовики. Кожної армії по кілька десятків вояків. Зброя та одяг – все як тоді. Від капелюхів до взуття. Станіслав нині за комуністів, розповідає, для нього важлива не роль, а результат реконструкції. Аби якомога більше людей дізналися про героїчні сторінки української історії. Ми підтримуємо українську державу, реконструюємо і армію України, і УНР, але сьогодні ми маємо відтворити, так скажімо, поганих хлопців. Ми відтворюємо більшовицьких заколотників, захисників заводу «Арсенал», тобто, які складалися із робітників, демобілізованих солдатів і всіх тих, хто підтримував більшовицькі ідеї. Бій починається з невеликої перестрілки. Більшовики, забарикадувавшись у заводі, довго стримували наступ УНРівців. Втім, під натиском війська і зброї здались. Для реконструкції бою задіяли чималий арсенал зброї – гармати, гвинтівки, кулемети, пістолети – загалом із півсотні штук. Хоч використовують холості набої, видовище вражає. Глядачі кажуть, немов опинились на місці бою. У мене навіть наверталися сльози, бо я відчула, що це було насправді. І що це дуже вражаюче. Так само, як і хлопці під Крутами, які йшли, незважаючи на перевагу. Прекрасно, я кажу, що я. Перший раз, історію згадав. Бій відбувався 101 рік тому і тривав кілька днів. Протистояння стало переможним для України. Саме після цього відбувся і бій під Крутами. Придушення більшовицького повстання на території заводу «Арсенал» допомогло втримати тил, в тому числі для крутянців і для солдатів Української Народної Республіки, які билися в Бахмачі. Тобто тоді відбувався наступ більшовицько-московської армії Муравйова на Київ. Всі ці події дали шанс для уряду Української Народної Республіки евакуюватися з Києва, евакуювати документи. Після реконструкції події учасники і глядачі провели смолоскипну ходу до Аскольдової могили. Саме там поховані герої бою під Крутами. Їх пам'ять вшанували молебнем. Богдан Бур'яненко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».